Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Воєнний закінчився і в Україні офіційно оголошено передсвятковий стан. Весь тиждень панував святковий настрій. Ще пак, ми тепер маємо не лише два нових роки, а й два Різдва. Причому офіційних. Вистачило б здоров'я і коштів все відсвяткувати. Втім, і роботи вистачало. Таке враження, що за останні два тижні всі хочуть зробити все те, що не встигли за весь рік. Клопотів, як завжди, додала погода. Юнаковка-Київ на трасі в районі Сула, де було блоковано фурами, які розгорнули їх на трасі, вони блокували проїзд транспорту, виникла великий такий затор. Це в районі Степановки, де більше до Миколаївки Жовтневого, також був там затор. І завдяки тим, що оперативно ми діяли і взаємоінформування було з усіма службами, нам вдалося уникнути якихось надзвичайних ситуацій. Рятувальники витягли із снігових заметів більше 60 авто. По всіх дорогах державного значення забезпечений проїзд. Сьогодні наша задача забезпечити розчистку тих ділянок, де можуть виникнути знову затори, тому що ми очікуємо після обіду знову посилення вітру і випадання знову снігу. Через пошкодження електромереж 25 грудня світла не було у 40 населених пунктах області. У середу вранці з неструмленими залишалося менше 10 сіл. Тривають аварійні роботи. Для поповнення регіонального матеріального резерву з обласного бюджету виділили 562 тисячі гривень. Зараз матеріальний резерв регіональний обласний налічує до 2 мільйонів гривень. Це і пальне 65 тонн, яке є у нас, бензина, дизельне пальне, яке 36 тонн у нас є, шифер 3500 листів. Ми живемо зараз в таких умовах, коли надзвичайна подія може трапитися будь-який момент. Тому матеріальні резерви повинні бути. І я нагадую всім і головам районних державних адміністрацій, а тим більше головам об'єднаних територіальних громад, які сьогодні отримали і повноваження, і можливості для того, щоб керувати тими територіями, на яких вони обрані, і несуть, перш за все, повну відповідальність за ті території, на яких їх обрали люди. Тому персональна відповідальність на вас, будь ласка, не зволікайте з цим питанням. Все ж таки потрібно, щоб мінімальні резерви, але були у вас. За добу рятувальники деблокували із засніжених трас 60 авто та майже 300 людей. Цілу добу, поки йшов сніг, рятувальники вивільняли авто із заметів. Надзвичайники врятували від негоди 228 жителів області. Із заметів вивільнили 60 автомобілів. Через снігопади у місті було ускладнено рух на дорогах. На сьогоднішній день громадський транспорт курсує за графіком, повідомляє сумський міський голова. Я хотів би і подякувати, і попередити. По-перше, подякувати за те, що у нас дороги почищені, але і попередити за тротуари, пішохідні переходи, зупинки. Зимова казка чи Суми засипало снігом. Синоптики прогнозували опади, і так і було впродовж 3 днів. Мер попередив про тротуари і зупинку, та сумчани самі оцінили, наскільки міські комунальники справляються із сніговими кучугурами. Мені хочеться, щоб було ще більше. Ще комфортніше ходити, ще комфортніше передвигатися на машині і прочее. Тому що вони роблять, але не в такому об'ємі, як хотілося б. Центральні дороги обрані, тротуари, звісно, ще бажають бути кращого. Ну, сподіваюся, що все побирається. Я вірю в нашого мера. Комунальні
будівельники комунальниками. Проте б гірше, певно, нікому б не стало, якби взяли лопати в руки і порозчищали б хоча б біля під'їздів. Приватний сектор це зазвичай робить самотужки. І людям користь, і собі фіззарядка. Тільки ж на здоров'я. Бо, між іншим, прибирання снігу задіює всі групи м'язів і спалює до 800 калорій за годину. От вам ще й економія на абонементі до фітнес-центру. Обласні комунальні заклади змінили перед Новим роком свою прописку. Академічний театр імені Щепкіна, краєзнавчий музей, філармонія, стоматологічна лікарня, госпіталь ветеранів війни. Реєстрацію 27 обласних підприємств і установ було перенесено із Сум до Сумського, Білопільського та Краснопільського районів. Такий подарунок став неприємним сюрпризом для міського голови. В результаті зміни місця реєстрації обласних підприємств і установ бюджет міста може втратити 74 мільйони гривень, які він отримує від податку на доходи фізичних осіб. Тобто ми втрачаємо, громада міста Суми втрачає 74 мільйони, саме ті кошти, які можна було направити на розвиток нашої інфраструктури, на будівництво доріг, тротуарів, ремонт ліфтів, будівництво об'єктів, садочків, ремонт лікарень, ремонт шкіл, ремонт житлового фонду. Ми повинні зараз зменшити на 15% всі ці програми. На мою думку, це порушення прав кожного сумчанина. Аби якось вплинути на ситуацію, міський голова скликав позачергову сесію та попросив захисту у вищої державної влади. Щоправда, робили це без світла і системи Рада. На позачергову сесію збираються 26 депутатів. Система Рада не працює, тож голосують підняттям руки. Рішення про внесення змін до бюджету, комплексних програм охорона здоров'я та економічний і соціальний розвиток міста і збільшення чисельності штату департаменту соцзахисту приймають одноголосно. Наостанок розглядають звернення до президента, Верховної Ради, Генпрокуратури, МВС, СБУ, Антикорупційного бюро, Фіскальної служби та обласної влади щодо недопущення цілеспрямованого та системного руйнування фінансової основи місцевого самоврядування міста Суми. Розпорядженням, підписаним заступником, до речі, не керівником, не головою, не начальником управління майна Сумської обласної ради, а заступником, дане розпорядження про виведення з місць реєстрації комунальних установ і підприємств Сумської обласної ради з міста Суми, що приводить до вилучення з бюджету міста Суми 74 мільйонів гривень. На мій погляд, заступник начальника Сябренка не може самовільно прийняти таке рішення, не погоджуючись ані з керівником, ані з керівництвом обласної ради. Тобто я вважаю, що це носить системний характер з дозволу посадовців Сумської обласної ради. І на мій погляд, це підпадає під ознаки статті 205 зі значком 1 Кримінального кодексу України, а саме внесення недостовірних відомостей до єдиного державного реєстру скоєного організованої групи або посадової особи. Комунальні підприємства, зокрема обласна лікарня, театр Щепкіна, краєзнавчий музей, філармонія, госпіталь ветеранів війни, змінили юридичну реєстрацію місцезнаходження з міста Суми на Білопільський, Краснопільський, Охтирський та Сумський райони, де вони і платитимуть податок з доходів фізосіб. Нардеп Олег Медуниця, присутній на сесії, планує ініціювати зміни до бюджетного кодексу, які заборонятимуть бюджетним установам платити податки не за місцем фактичного розташування. Це алогічно. Це протирічить здоровому глузду, це ненормально, зрештою. І це небезпечно не тільки з точки зору, що це не дасть можливості Сумам не додатково, а планово мобілізувати доходи в бюджет. Це небезпечно для держави. Бо з таким прикладом ми можемо отримати вакханалію таких переведень по всій Україні. Не наша вина, не ради одної, не іншої. Я думаю, що тут керівництво міста і області. Я думаю, вам треба сідати за стіл перемовин. Тому що, виходить, заручниками мешканці, всі мешканці. Зараз, звичайно, так все красиво звучало, популістично дещо. Але ми розуміємо, що краще поганий мир, чим гарна отака війна. І треба було давно запобігти оцим таким от страшним ситуаціям. І не допускати до цього, щоб приходили люди і переживали за те, чи буде завтра заробітна плата, чи не буде.
Звернення все ж підтримують 25 депутатів. Представник блоку Петра Порошенка Дмитро Хандурін – єдиний, хто утримався. Не потрібно писати там генеральному прокурору, не потрібно. Можна піти в прокуратуру, в міську, можна піти в поліцію та подати це заяву, якщо у вас є певні факти. І друге питання стосовно адреси. Чи є в юриспруденції таке поняття, як фактичне та юридичне розташування підприємства, установи, організації? Чи може підприємство здійснити свою діяльність не за юридичним, а за фактичним місцерозташуванням? На цей час жодна з тих юридичних осіб, про які йде мова, не змінила ні фактично, ані органу управління, ані, скажімо, своєї діяльності, знаходиться в місті Суми. Єдиною метою цієї акції є вилучення коштів з місцевого бюджету. Представники міської ради говорять, відвідали комунальні установи за їх новими адресами. Кому записатися в наукову бібліотеку потрібно? Є юридична адреса установи і є фактична. Ні, у нас юридична. Зверніться, будь ласка, за фактичною місце розміщення даної хорошо, установи. Скажіть, будь ласка, у вас це місто Суми, не можна у нас. У нас юридична адреса. І розклад, Вони нам не підпорядковані. Вони нам не підпорядковані, вибачте. 27 установ змінили юридичні адреси 22 грудня, говорить міський голова. Якщо дійсно повертати владу до кожного сумчанина, до кожного українця, то це треба робити. А не сидіти в величезних кріслах з отакими сраками і красти гроші. Друзі, я вам це офіційно заявляю, що жодної копійки з соціальної програми ми не знімемо. Скільки б ви у нас не забирали, а коли будете забирати останнє, ми прийдемо до вас в кабінети. До речі, що ми зараз і зробимо з вами після сесії? Ми підемо зараз, ніхто до нас не прийшов з обласної ради, ми сходимо зараз до вас, ми вже йдемо. За інформацією міського голови, змінити юридичні адреси планують 70 комунальних підприємств. Якщо сьогодні хтось буде казати про те, що ці кошти забрані з міського бюджету для того, щоб направити їх на комунальні заклади обласної ради, я хочу всім повідомити, що кожен містянин, кожен сумчанин сплачує 15% від податку на доходи фізичної особи, тобто зі своєї заробітної плати, сплачує в обласний бюджет. Загальна сума – це 189 мільйонів, яку ми направляємо з нашого міського бюджету відрахуванням з ПДФО кожної заробітної плати кожного сумчанина, ми направляємо в обласний бюджет. Це, за словами Олександра Лисенка, може призвести до зменшення фінансування соціальних програм на 15%. Тетяна Востіпан, Євген Сердюк, АТВ. Тож 27 підприємств обласної ради змінили місце реєстрації. Загалом перевести з обласного центру до районів планують 70 установ. Стільки ж мільйонів втрачає сумський бюджет. Чому обласна рада пішла на такий крок, пояснив її очільник. Цей приклад нам подала місто Лебедин, вивели там лікарню. Я їм казав, і Лисенку казав, і Войтну казав, не відкривайте ящик Пандори, що ви робите? От вони там по політичним мотивам вони взяли, перевели лікарню, перевели адміністрацію в поле, там, де должен наш прапор висіти, там взагалі полурозрушений сарай стоїть. А в районну раду ніхто нас не запитав. Ну, куди вони ці гроші дівають? На останній сесії депутатський корпус підняв питання по онкодиспансеру, що треба з ним робити. Тому ці всі податки не підуть ні токарю в карман, ні на плітку, яку ложить міська рада, а підуть конкретно на охорону здоров'я і на спорт. Бо в спорті всі наші комунальні заклади обслуговують 100% дітей із міста Суми. Допомоги нам нема ніякої. Ми повинні десь гроші брати. Должны. Тому депутати, це не тільки ТОК рішив, це рішив депутатський корпус, щоб ми ці всі гроші вкладали в наші комунальні заклади. Для того, щоб краще працювали наші комунальні заклади, тобто лікувальні заклади, тобто дитячі юнацькі спортивні школи і так далі, і таке подобне. Все. Плітку ніхто лишити не буде. Поряд з робочими моментами наші земляки не забували і про підготовку до свят. Аби забезпечити сумчан всім необхідним до Нового року, в обласному центрі влаштували святковий ярмарок. Різноманіттям товару містян вражали більше 60 товаровиробників області. Ялинки, подарунки, м'ясні делікатеси, мед, крафтові напої, запашні спеції. Чим торгували і по якій ціні, точно знають наші кореспонденти. Наступаю всім!
здоров'я, благополуччя і мир, щоб була в Україні і в Грузії. На початку площі Незалежності, де розгорнувся святковий ярмарок, сумчан зустрічає Гіві. Крім привітань і гарного настрою, пропонує запашні спеції. Ми вам принесли тамашні лимони, аджіка, фейхоа, варені, лаврові лісі і приправа наші грузинські. Люди, говорить, купують охоче. На брак покупців не скаржиться і Олег. Щороку чоловік привозить на сумський ярмарок харківські ковбаси. Продукція вся з м'яса, натуральна, настояща. От, привозимо з Харкова. От, люди беруть у нас, нравиться, всі підходять. І от люди брали у нас, от коли-то от підходили і говорять, що дуже вкусно. Поруч продають мед. Віктор Приходько має чималу пасіку у Тростянецькому районі. Цвіточні є, польові цвіточки, різнотрав'я, мед з липою, липа з акацією, ще не зовсім застивший такий, дуже добрий, запашний. До ядки з олією шикується черга. Продукцію виготовляють у Сумах за унікальною технологією. Это первый холодный отжим, это высший сорт. У нас показатели даже превосходят показатели высшего сорта в два раза. Поэтому она не дымит, не пенится. Ее можно использовать как при жарке, так и добавление в салаты. На центральній площі міста людно. Традиційний святковий ярмарок дає можливість придбати усе необхідне до новорічного столу, говорять сумчани. Що готуватимуть, вже визначились. Утку з яблуками буду робити. Утка вже є заморожена, буду з яблуками робити. Ну і холодець. Все красиве. Те, що треба на Новий рік, все красиве. І з одежди красиве, і з до столу теж все красиве. Ну, трошки якби дешевше. Природа настільки щедра, тому всім всього вистачить. Треба тільки працювати на цій природі. Жити мирно. І всім щастя, здоров'я, успіхів. І щоб наша Хрюшечка українська нам допомогла всім мати сите, спокійне життя. Пан Микола пропонує сумчанам вироби з дерева та хутра. Увесь товар ручної роботи привезений із Косівського району Івано-Франківської області. Кожне село спеціалізується хтось на виробах такого формату, хтось робить таке, хтось робить брелочки, хтось робить ложечки. Кожен двір займається своєю справою. Родина Тронь продає крафтове медове вино. Товар виготовляють в Охтирці. Рецептура – сімейний секрет. Це медове вино, іде всього 13 градусів, воно бродить, надається туди винні дрожжі і воно бродить в бочках. Виготовляється приблизно до 9-12 місяців. На закупи прийшов і очільник Сумщини. Купує м'ясо, мед, горіхи і трав'яний чай. Зараз я вважаю, що перед новорічними святами це просто подарунок для сумчан, що вони можуть приїхати і люди з районів свою продукцію представити, продати, отримати також кошти. Ну, це корисно, тому що, ну, знаєте, дуже часто, на жаль, перед святами є така тенденція негативна, що по деяких ринках, на жаль, підвищують ціну, хочуть наварити на людях. А ми якраз робимо так, щоб люди за нормальну ціну могли придбати все, що необхідно. На ярмарку можна придбати і головну окрасу нового року – ялинку. За 2 години лісівники продають 250 дерев. Щороку тут на площі попитом дуже пользуються. Зараз вже стрижемо, формована крона в нас є. Б'ються, що за те, що за те. Неформована крона 40 гривень у нас у продажі. Формована крона у нас там вже йде дорожча ціна. Тобто вже 1,5 метра у нас десь буде стоїти 160 гривень. Ну і так там по наростаючі. Організатор ярмарку – обласний департамент агропромислового розвитку. До участі запросили 60 місцевих товаровиробників. Особливість цієї ярмарки – те, що представлена продукція до новорічних свят. Це, зокрема, активна участь лісогосподарських підприємств нашої області, які і представили ялинки. Особливість – це те, що ялинку можна придбати в 2,5-3 рази дешевше, ніж в інших точках реалізації подібної продукції в місті Суми. Паралельно можна придбати також і сувенірну продукцію, і продукцію народних промисловців. Завдяки активності підприємців, говорить Олександр Маслак, Сумщина в п'ятірці кращих виробників сільськогосподарської продукції України. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Святкові візерунки на величезних полотнах, зроблені руками художників та майстрів народної творчості. Виставка паперових витинанок «Зимове мережево» відкрилася в конгрес-центрі Сумдеу.
Експозиція «Зимове мережево», присвячена новорічним і різдвяним святам, стала традиційною зимовою виставкою. Цього разу на ній представлено більше 40 робіт, 18 з яких великого формату, до 3 метрів у довжину. Серед витинанок – роботи членів спілки народних майстрів, викладачів дитячої художньої школи, а також палацу для дітей та юнацтва. Що є в творчості майстра, те сьогодні ми і бачимо. Це дуже радує, тому що це такі іде свобода мислення, свобода бачення, і все це дуже гармонійно, дуже стильно. Я вважаю, що рівень дуже фаховий і високий. Аліна Свирид цим видом декоративного мистецтва займається 9 років. Спочатку працювала з маленьким форматом, і ось вже рік займається великою витинанкою. Сьогодні на виставці представлено 5 її робіт. Дуже важко саме що вирізати з паперу все так, щоб, по-перше, це трималося цілісності, тому що якщо зробити занадто великі вирізи або занадто багато, то робота розсипеться в тебе. Якщо зробити їх мало, то робота не читатиметься. Тобто це потрібно збалансувати. Відвідувачі виставки у захваті від ювелірної роботи майстрів. Всі неймовірні гарні роботи, майстрам великий уклін, неймовірна праця, і вражають, звичайно, розміри даної виставки. Цікаве від творчества ніколи не бачила, хоча я розумію, що це десь почала сніжина, яку на окошки вішали. Прийшла подивитися, послухати. Самі митці говорять, бажання дивувати і радувати своїми роботами – головна мотивація. Так сподобалося, знаєте, так увлекательно дуже. І цього року зробила навіть 2 витинанки, не планувала, чесно кажучи, 2, але так сподобалося і з'явився час того, щоб швидко зробила. Ти коли сидиш, просто думаєш, якщо різдвяна тематика, це що може бути там зірка або якісь зимові пейзажі, потім якось руки самі все малюють, там не треба якогось там натхнення, там звідкись по інтернету лазить, воно само з голови все йде. Насолодитися зимовими візерунками усі бажаючі матимуть змогу до 20 січня. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. До Нового року все менше часу. Кожен передноворічний день наповнений метушнею, пов'язаною з організацією свята і нагулюванням новорічного настрою. Вибір подарунків сім'ї, друзям, близьким – одне з небагатьох завдань, які потрібно встигнути зробити. Як готуються до свят сумчани, які бажання загадуватимуть опівночі? На фінальне цьогоріч інтерв'ю з містянами вийшла і наша знімальна група. Какое у вас новогоднее настроение? Отличное просто, на позитиве. Снег очень радует, добавляет. Чтобы все были позитивнее, потому что как-то настроены все довольно гнусно. Думают все про все плохое, надо настраиваться на что-то более позитивное. Чтобы люди ждали большего и большего получат. Ой, не спрашивайте, ребятки, какое у бабушки настроение? Чего? Смотрим на цены, ходим и думаем, Господи, что у нас на столе будет? Одно хотим, щоб було в новому році краще, ніж в старому. Хороше настроєння. Нет його. Новогоднє настроєння в Україні. Побыстрее закінчити учебу і уїхати відсюди. Очень веселе. У мене вже місяць назад появилось. А звідти плохо. Не очень. А чим нас радует? Властью і прочее. Ну, желательно, конечно, щоб став президент хороший, щоб что-то було лучше, конечно. Ти за страну переживаєш? Ну, естественно, наверное. Если страна будет лучше жить, то я же. Чтобы у нас нормальный был в стране правитель, чтобы все хорошо у нас было, цены чтобы пониже были. Ой, мечты у меня разные, но больше всего хочется, конечно, мира и всего наилучшего всем людям. Хотел бы всем здоровья пожелать и какие мечты, чтобы война закончилась наконец-то, люди возвращались домой и чувствовали себя в безопасности. Чтобы люди почувствовали себя уверенно, чтобы были счастливы, чтобы всегда могли решать свои проблемы, помогать другим, насколько это возможно. Понятно, чтобы прежде всего, мир. Чтобы решилось все мирным путем и стало, наконец, спокойно в нашей стране. Чтобы не было сутичек никаких, чтобы не было скандалов, чтобы был хороший урожай, чтобы была людям работа. Прекрасно, да, новогодні. Ще з жіною апельсини купили, йдемо домой, ёлку треба теж десь взяти. Щоб все було добре в Україні, воєнні дії прекратилися, і Україна нормально почала економічно розвиватися. Саме головне, щоб не було війни. І щоб всі ви молоді, такі красиві, жили щасливо. От цього Нового року я б, мабуть, хотіла удачно все-таки закінчити свою академію.
чтобы в моей семье было все в порядке. И, конечно же, повторюсь, опять-таки мир в нашей стране. Чтобы людям легче жилось. Пожелание. Пожелание здоровья всем, здоровья и грошей повні кармани. Дуже гарний настрій новорічний, передноворічний. Приємно бачити гарних усміхнених людей, привітні вулиці, гарне наше місто. Мабуть, найбільша наша мрія – це мир, щастя, радість нашій Україні. Сумно констатувати, але більшість, на жаль, не святкує Новий рік, а відзначає, що вижили в старому. А свято – це не тільки салати на столі, прибраний будинок, гарний одяг і ялинка посеред кімнати. Це затишна атмосфера. Тому де б не довелося зустріти Новий рік, пам'ятайте, головне – гарний настрій. Адже як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Символом 2019 року буде жовта земляна свиня. Незважаючи на те, що ця тварина здебільшого має лагідний характер і дуже віддана людині, існує народний вислів – підкласти свиню. Тож нехай у новому році це зроблять нашим ворогам. А вам, шановні глядачі телеканалу АТВ, від усього колективу бажаємо, нехай весь 2019 рік панують душевний спокій, затишок та здоров'я. Навколо нехай будуть лише вірні друзі і щирі посмішки. А всі проблеми залишаться у 2018-му. На сьогодні все. Зустрінемося вже у новому році.